Закарпатському національному університеті у День Незалежності провели благодійний ярмарок. На ньому збирали гроші для студентів вишу, які служать у Збройних силах України. На брифінгу ректора нашого ми почули, що вже 53 студентів зараз на фронті. Ми вирішили зробити це саме 24-го, так знаково, в День Незалежності. Окремо по факультетах був збір коштів. Можу сказати, що від факультету філології назбирали більше як 24 тисячі гривень. Усі солодощі студенти готували власноруч. Це і печиво, і пироги з яблуками та вишнями, еклери і мафіни. Приготував я сьогодні горішки. Ну, думаю, це тістечко, ця страва не потрібна в приставні, і каннолі. Тарас Василюк прийшов на ярмарок, щоб долучитися до збору коштів та підтримати таким чином студентів, які захищають Україну. Розповідає, вирішив не обмежуватися одним шматочком смаколоку, тому придбав цілий вафельний торт. Велика честь, що серед студентів Прикарпатського такі люди все-таки є. І найменше, що ми могли зробити, і це, мені здається, прекрасна ініціатива від нашого сенату, що вони вирішили організувати такий благодійний ярмарок. Вдвічі приємніше відсвяткувати сьогодні День Незалежності, тому що попри те, що сьогодні робочий день, але відразу з'являється якийсь такий святковий настрій. Окрім випічки і солодощів на благодійному ярмарку продавали і вироби з бісеру, зроблені власноруч найменшими волонтерами. Ми збираємо гроші для ЗСУ, для наших захисників. У нас тут є колечка, браслети, сережки різні, вироби також з резини. Я зараз роблю павучок. Ми вже продали 4, вже немає, але ми зараз доробимо це і буде. Студенти також організували благодійний літературний вечір у молодіжному центрі «Параграф». Усі ворочені кошти також передадуть студентам Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, які у лавах Збройних сил України. Ілона Шевченко, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.